в одного із кістяків було положення рук ось так. Він тримав, тобто прикладення ось так до шиї руки швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли. Це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. Однозначно можемо говорити про те, що люди, які знаходяться там, точніше їхні останки, це люди, які загинули внаслідок нападу, оскільки вони не були поховані. Городище загинуло одночасно, воно більше не відновлювало